Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Дороги в Хмельницькому у зв'язку з робочим візитом президента перекривати не будуть. Про це каже прес-секретар головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, не перекривали дороги і під час минулих візитів Петра Порошенка до Хмельницького. За словами речника управління патрульної поліції області Романа Мартинюка, в місті посилять заходи безпеки та надаватимуть пріоритет у русі президентському кортежу. Маршрут задля безпеки тримається в таємниці, каже Роман Мартинюк. Президент України в рамках робочого візиту планує взяти участь у Раді регіонального розвитку, яка відбудеться сьогодні у колишньому торговому центрі «Європа». Розпочати захід планують о 12-й. Під час Ради регіонального розвитку розглянуть перспективний план розбудови Хмельницької області, розповідає начальник управління інформаційної діяльності та комунікації облдержадміністрації Інна Михайлова. Фактично це буде обговорення оцих от всіх перспектив і затвердження оцього перспективного плану, який має реалізовуватись на теренах області. Це якраз от затвердження плану не на один рік, а на найближчих 3 роки. І були вибрані якраз такі об'єкти, які, я б сказала так, потребують значного фінансового вливання, і ті об'єкти, які будуть, будівництво яких буде затверджено, завершено впродовж 3 років, до 2021 року. Сьогодні Петро Порошенко також відвідає виставку техніки на військовому аеродромі у Старокостянтинові. Про це нам повідомила офіційна особа з Хмельницької облдержадміністрації, яка не захотіла розголошувати своє ім'я. Сьогодні з 9 до 18 години у центрі міста буде відсутнє водопостачання у зв'язку з проведенням планових робіт. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Анна Помаранська. За її словами, води не буде у будинках на вулицях Подільська, 20 та 25, Соборна, 16, Вайсера, 12/1 та Кам'янецька, 21. Сьогодні також у зв'язку із проведенням чистки траси з 12 до 14 години буде відсутнє електропостачання на частині вулиць обласного центру. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Верхня та Нижня Берегова, Лісова, Липнева, Літня, Підгірна, Бандери, а також на провулках Липневий, Лісовий, Бандери та Першотравневий. Перший великодній ярмарок відбудеться в обласному центрі. Про це повідомила начальник Хмельницького міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. Розпочнеться великодній ярмарок 13 квітня і триватиме місяць. Такого плану, як він запланований цього року, ми його вперше проводимо. В рамках ярмарку заплановано саме ярмаркування, будиночки з тематичною продукцією, виробами і, звісно, якісь певні заходи, фотозони, майстер-класи. За словами Руслани Сідлецької, у програмі заплановано писанкарство, розпис пряників, лозоплетіння та майстер-класи для дітей. Розважальні програми наразі заплановані на вербну неділю, гаївки, хороводи, потім також вже на сам Великдень будуть святкові концертні програми, так само гаївки, співи, такі от саме тематичні. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!